Культурно-громадський центр «Шелтер Плюс» представляє. З вами Юра Назаренко, і це програма «Золоті слова. Твоя версія». Що ж ми будемо робити? Ми виходимо на вулицю, підходимо до людей і запитуємо їх. Ти з якого району? Ні, не це запитуємо. Ми пропонуємо їм закінчити відомі фрази. В сьогоднішній передачі ми почуємо відповіді на цитату Фаїни Раневської: «Якщо хворий дуже хоче жити, то він щось для цього повинен робити». Прям в рифму. Ти літератор, да? Оцей поет. Хай живе. Хай живе. Ну, хай живе хворий. То він лікується. А й що далі? Не знаю. То треба жити. То хворому треба жити? Звісно, на вулиці це й жити. Далі. Згоден з тобою повністю. То буде лікуватись. Файно. Якщо хворий дуже хоче жити, він біжить 100 кілометрів. Куди він біжить? Просто від собаки. Ага, він від собаки. Значить, він втікав від собаки, хоче жити і біжить від неї. Звичайно. Майже так само Фаїна Раневська сказала, тільки трохи не так. То що? То навіть смерть йому не завадить. Дуже поетично, поетично, дійсно. Якщо хворий дуже хоче жити, треба йому гарно відпочити. Питається вижить? Як так? Да, питається, 100%. То він звертається до Бога і просить у нього, щоб він його зцілив. Добре. То він одужує? Тобто, по барабану, да? Ну, так. Класно. Якщо хворий хоче жити, буде жити. Буде. Добре, хай живе. Треба його накормити. А чим його треба накормити? Хлібом. І водою. І водою. І сіллю. І сіллю. Все правильно. Молодець. Всі версії, що ми сьогодні почули, є дійсно креативними і мають право на життя. Але ж давайте послухаємо, що насправді автор мав на увазі. Якщо хворий дуже хоче жити, то лікарі безсилі. Фаїна Раневська. Програму проведено за підтримки культурно-громадського центру «Шелтер Плюс».